24 квітня на сайті міської ради Дніпра з'явилася мапа міста з виділеними червоним зонами. Начебто місця і заклади, що розташовані у цих зонах, могли відвідувати хворі на COVID-19. Аптеки, магазини, зупинки громадського транспорту, банківські відділення, банкомати. На сайті зазначають, дані мапи постійно оновлюються, а у будинках, де серед мешканців виявили коронавірус, розпочали посилену дезінфекцію. На під'їздах таких будинків розмістять, цитую, відповідні оголошення. Про їхній зміст нічого не вказано. Психологиня Ольга Руденко каже, наразі органи влади недостатньо чітко формулюють свої рішення. Як наслідок, виникає брак інформації, що породжує страх. До цієї мапи мав би бути більш широкий коментар, навіщо ця мапа запроваджується, як будуть змінюватися ці дані, коли ця мапа зникне. Поки що ми про це не знаємо. І це все може створювати напругу в суспільстві і може спровокувати якраз випадки паніки. Сподіваємось, що від насильства люди все-таки утримаються, але такий варіант може бути. Юристка Віталія Серебрянська стверджує, і мапа, і оголошення на під'їздах – порушення закону. Тому що місце знаходження громадян, їхній стан здоров'я – це особливо чутливі дані, що їх не можна розголошувати. Це персональна інформація, захищена і міжнародним, і національним законодавством. За порушення передбачена адміністративна відповідальність, а у випадку оприлюднення імен захворілих – кримінальна. Коли було прийнято законно було внесено зміни до законодавчих актів про запобігання коронавірусу, поширення коронавірусної інфекції. Там було чітко встановлено, що здійснення обробки персональних даних має відбуватися задля здійснення протиепідемічних заходів. Доступ до цих даних будуть мати медики і, відповідно, ті служби, які здійснюють адміністративні заходи задля запобігання поширення хвороби. І тому ця мапа не є законною. Ми опитали перехожих у центрі Дніпра, чи потрібна їм така мапа. Я думаю, так, потрібно. Ви як себе відчували би поруч таких ситуацій? Проінформовано. Угу. Проінформовано. Да, я видела, но она такая не очень явная, и как бы, мне кажется, она никого не ущемляет, а людям просто делает предупреждение. Якщо там на вашому будинку повісять оголошення, як ви на це реагуєте? Ну, знаете, все это да, не имеет никакого значения. Ну, лично я никак, если не находится в больнице. Если не буду дома, это будет паника. Если они, допустим, вылечились, и есть подтверждение, что это вылечились, что они полностью здоровы и ее отправили домой, это одно. А якщо буде вивісно, то буде паніка. Хтось може за це не переживати, так? А я, наприклад, якщо в мене є діти, я за це буду переживати. І паніку, можливо, я не буду сіяти, але для себе зроблю якісь виводи. Мені, як чоловіку, який не боліє, мабуть, це була б інформація, кстати, я б і не хотіла, щоб ущемляли людей, які заболіли. Тому, якщо це все буде зроблено адекватно, без травлі, мабуть, щось в цьому полезное есть, но если люди не умеют этим пользоваться, я бы этого не делала. Давайте притримуватися закону і все буде добре. Поважати один одного, виконувати поставлені нам задачі. Главный наш враг – это мы сами. Наше несовершенство, человеческая глупость. Поэтому сколько дома не обрабатывай, сколько в перчатках и в масках не ходи, проблема-то не снаружи, а внутри. Поэтому бояться надо не вируса и дома обрабатывать, а меняться людям к лучшему. Георгій Марков, Тарас Іванов, новини 9 каналу.